спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Мокрого вам вечору, тобто доброго! Я сьогодні не взяв парасольки і втрапив під такий сильний дощ, що змок до нитки. Моя зачіска теж могла б постраждати, якби вона в мене була. Ніку, що ж за причина, що тут дощ падає? А в іншому місці його взагалі нема. Пошукаємо відповідь у легендах. Ого! От де ми ще жодного разу не побували, так це на краю світу. Наші предки були впевнені, що край світу існує, і пов'язували з ним багато легенд. Наприклад, легенду про те, чого і як бувають дощі. Там води в багатьох місцях не вистачає. Квіти сохнуть, тварини спраглі. Що ж, потрібно виправити цю ситуацію. От дивись, тут на краю світу я тримаю запаси небесної вологи. Візьми ангела в допомогу, набирайте воду в хмари, і хай ангел транспортує її туди, де потрібна вода. Гарно придумано. Назвемо це дощем. Я виберу собі старшого ангела, він більш відповідальний. З тих часів Ілля набирав у хмари воду і віддавав її ангелу. На землі почали падати дощі і зливи, підживлюючи рослини, тварин і людей. Ходи там, де чорно. Іди туди, де ждуть. Іди туди, де просять. Пройшли віки, і ангел від старості став недочувати. А святий Ілля досі не помічає цього. Тому тепер дощ часто падає не там, де його потрібно. Іди туди, де пустеля. Ілля ж сам сказав, іди туди, де оселя. Іди туди, де чорно. Дивно, що я повинен бути саме тут. Але ж Ілля чітко сказав, іди туди, де вчора. Іди туди, де просять і де ждуть. Що поробиш? Святий сказав мені, іди туди, де косять і де жнуть. Ану, ангеле, скинь мені легенду про дощ. Дивний змій, але ж сам просив, скинь мені потельню, яку хоч. Зрозуміло, дощовий ангел і сьогодні не розчув, тому в нас вже тиждень падає дощ. Цьому є просте рішення. Беремо парасолі, щоб зачіски не мокли. Бувайте здорові! Такої погоди, яку вам треба!